Ідея стабілізуючих технік, що ти приходиш до стану стабілізації, ти не приходиш до стану все добре. Можна додихатись до гіпервентиляції, і легше не стане, тому що, ну, тому що сидіти і дихати, коли навколо страшно, ну, якби цього мало. Дуже багато емоцій, якщо ми будемо в кожну пірнати, кожну там аналізувати і кожну проживати, перепроживати, помимо того, що ми вже і так робимо автоматично, то ми просто кінчимося. Ні одній людині ще ніколи не вдалося осягнути війну повністю. Є досвід перебування в зоні військових дій. Ну, у нас з чоловіком ми волонтерили і раніше, і якесь таке уявлення, що це може бути, до чого це може призвести, вже було, і тому дуже живі реалістичні картинки почав підкидати мозок. І ці живі реалістичні картинки дуже погано накладались на дітей, які бігають поруч. Особливо на молодшого, якому 4 роки, і ти йому кажеш, ховайся в ванні, а він тобі каже, я сховаюся за лавочкою. Ну, і підвал у нас зовсім не пристосований, то ми зрозуміли, що, напевно, з такою кількістю дітей і самим непросто, і з такою кількістю дітей буде важко лишатися. Тому, власне, сіли в машину, ну і поїхали. Їхали ми 19 годин, це ще по тих часах це було, можна сказати, такий лакшері-варіант, бо люди їхали і довше, але чоловік 19 годин за кермом. Три невелика машина, три дитини, два коти, собака. Ну, цікава подорож була. Я більше переключилась на психологічне волонтерство, то відповідно тут, ну, фактично з перших днів війни подзвонила моя кума, казала, включаємося, ну, понеслось. Кому треба, кому погано, людина може написати чи подзвонити, і ми поговоримо. Та? Ну, тобто нема такого, що переселенці. Є люди, які, ну, лишилися. Теж непросто, ми можемо спілкуватися. Є люди за кордоном, українці, яким теж, ну, яким важко, у них вони переживають якісь свої речі. Кризова консультація, вона тому і кризова. Що таке страх? Страх – це коли у нас занадто сильно працює сигналізація в голові. Ну, страхом по-різному можна давати собі раду. Один з найпростіших способів, спитати себе, що я можу зробити. Ну, перше, дійсно, це співміряти, ну, типу, страх і небезпеку, оцінити свою реальну небезпеку, і тоді спитати, що я можу з цим зробити. Якщо я боюсь, якщо мені страшно, якщо я в небезпеці, то що я можу з цим зробити? Тому що страх і безпомічність ідуть поруч. І коли я собі ставлю питання, що я можу з цим зробити, я взагалі припускаю, що я можу з цим зробити, що щось, що я не є абсолютно безпомічна в цій історії. Я включаю мозок, я починаю обдумувати. А чим більше мозку, тим менше сигналізації. Це два відділи мозку, які отак балансують. Чим більше страху, тим менше думалки. Чим більше думалки, тим менше страху. І коли я починаю запускати якісь розумові, ну, процеси, подумати, оцінити, подумати, куди піти, як сховатися, як давати собі раду з тими тривогами, як облаштувати якісь, ну, місця, де я можу бути в більшій безпеці, та, то тоді якби і рівень страху падає. Є цілий набір психологічних порад, які ти можеш давати. Але фішка в тому, що для когось працює щось одне, для когось працює щось інше, для когось працює щось третє. Чому тілесні практики, вони працюють, очевидно. Ну, тобто, є тілесна практика, яка називається заземлення. Вона проста, як я не знаю що. Просто відчути ногами землю. Ти коли стоїш, ти маєш відчути, як ти стоїш. Свою опору. Якщо ти сидиш, то ти можеш відчути спиною опору, попою опору, ногами опору, відчути землю. Оце називається заземлення. В цьому взагалі немає нічого такого, ну, якби складного. І це хороша практика. Є хороша практика, яка називається 5-4-3-2-1. Назвати 5 речей, які я бачу, 4 речі, які я чую, 3 речі, які я там можу торкнутися, 2 там, наприклад, запахи, і одну річ, яка відбувається в мене в тілі. І поки ми все це згадуємо, включається так само мозок, включається увага, оце наше рознесло від тривоги, збирається в таку акуратну кучку, і ми себе можемо якось рухати вперед. Є техніки дихання. Техніки дихання передбачають, що має бути, ну, глибоке дихання з довгим видихом. Там, якщо ми рахуємо, то короткий вдих, довгий видих.
на два вдих, на раз, два, три, чотири видих. Це такі основні стабілізуючі техніки, про які зараз говорять всі психологи, і вони дійсно працюють, ну тут якби жодних нюансів. Єдине, що з ними є, по-перше, треба про них згадувати, по-друге, треба їх практикувати. І по-третє, треба від них не чекати багато. Тобто ти не можеш стабілізуватися до стану, знаєте, як в анекдоті, як це, як вона до сих пір посміхається, да? Кирпичиком прилетіло по голові, вона була в касці і посміхається. Да? Тобто, ну, ідея стабілізуючих технік, що ти приходиш до стану стабілізації, ти не приходиш до стану все добре, ти не приходиш до стану ом-но-ом і дзен. Ти приходиш до стану «я можу щось робити». Я можу собі допомогти, я спокійніша, я не спокійна, я спокійніша, я дієздатніша. От в часі війни це основне, тому ми можемо практикувати ці техніки, якщо потрібно швидко стабілізуватись, але після практики цих технік все рівно ми маємо повернутися до дієздатності, до питання того, що я можу зробити. І цього питання, ну, якщо його собі не забути поставити, то його може бути теж достатньо як стабілізуючої практики теж. Тому що ну, можна додихатись до гіпервентиляції, і легше не стане, тому що, ну, тому що сидіти і дихати, коли навколо страшно, ну, якби цього мало. Тобто ці техніки тілесної стабілізації, вони є для того, щоб згадати, ну, щоб переключити себе на «а що далі?». Якщо ми можемо зразу себе переключити, ну, типу, на «а що далі?», то можна і не сильно якби, йти за цими техніками стабілізаційними. Ізраїльський протокол є абсолютно прекрасний. Ну, ми, в принципі, це практикували, але коли ти бачиш, що це говорить серйозна людина з серйозного центру травми і говорить про те, що це ну, вивчено-перевивчено, то це дуже класно. Полягає в тому, що назвати ім'я, якщо ти допомагаєш людині спитати, як її звати, згадати, хто ти, згадати, як тебе звати, поставити собі задачу просту, яку я можу зробити, підтвердити, що я роблю цю задачу. Тобто я зараз маю піти в коридор, я прийшла в коридор, в мене вийшло. Та? Ну, от якщо ми говоримо про бомбардування, я маю згадати, де, ну, там, де лежать речі, перенести їх. Я згадала, я ну, типу, молодець, в мене вийшло, я це зробила. Тобто рухатися маленькими задачами з тим, з фіксацією того, що я їх виконую. І включати мозок, та? Скільки в мене там речей, де вони стоять, куди я їх можу переставити. Пам'ятати, хто я, де я, мати ну, зв'язок з собою чи з людьми, які поруч, маленькі задачі визнання їх успіху, включення мозку, тобто там, ну, рахувати, переміщати, ну, щось якби з'ясовувати, де що стоїть. І третє, розказувати історію. Я була в небезпеці, там, якби це було страшно, але це вже закінчилось, я тут, починається щось нове, ну, тобто там все ще, наприклад, страшно. Але я вже в безпеці, тобто це якийсь новий етап. Це такий теж дуже хороший, короткий протокол, скажімо так, як можна собі допомагати. Насправді питання з емоціями – це на війні задача ну, в умовах воєнного часу – це задача з зірочкою. Тому що, з одної сторони, ми завжди говоримо, і це непорушно, залізобетонно, і взагалі про те, що будь-які емоції є нормальними. З іншої сторони, те, що ми звикли в умовах мирного часу, що всі емоції треба проживати, відпускати, вивільняти, якось собі з ними там щось робити, то це трошки інакше в умовах кризи, в умовах військового часу, тому що емоцій є багато, вони і без нас вивільняються. Прекрасно вони собі якби, знаходять місце і вилазять, і перелазять, і всюди вони є, то те, що ми робимо, ми от від них скоріше відволікаємося. Тому що якщо ми візьмемо навіть таку крайню форму, так, коли боєць на позиціях, чи коли людина під обстрілом, чи коли людина ну, в якихось небезпечних умовах, там емоції заважають. То, наприклад, от всі оці стабілізуючі протоколи, вони передбачають, що ти не давай поговоримо, як тобі, а як ти себе почуваєш. Навпаки, ну, тобто ми признаємо, що людині є страшно, ми признаємо, що людину там захлестують ці емоції, але ми в них не ліземо. Ми питаємо, окей, якщо тобі так, то що ти можеш з цим зробити? Ми все рівно, ну,
переключаємося на дію. Ми пам'ятаємо, що будь-яка емоція є нормальна, страх, ненависть, там, ну, навпаки, там якісь, може бути, там, не знаю, часто буває теж такі хороші емоції, та? Або горе. Ну, тобто, це калейдоскоп емоцій. От реально на війні несеться калейдоскоп емоцій. Якщо я почуваю себе винною, то я не полізу самокупатися, а чого я винна, правильно я виїхала, а чи я лишилася, а давайте я ще чуть-чуть себе повиню, а давайте я ще чуть-чуть там, а от ні, а от так, а треба було так, а треба було перетреба було, а от справжні герої лишилися, а я не справжній герой. А, ну, тобто, і оце все, ну, якщо ми все залізимо з головою, ми там і лишимося. А то універсальна така, якщо я винна, то що я можу з цим зробити зараз і тут? Якщо я почуваю страх, то що я можу з цим зробити? Ну, тому що дуже багато емоцій. Якщо ми зараз кожній будемо присвячувати час, якщо ми будемо в кожну пірнати, і кожну там аналізувати, і кожну проживати, перепроживати, помимо того, що ми вже і так робимо автоматично, то ми просто кінчимося. Я взагалі не дуже окей зі словом «рятуюся від пережитого». Я намагаюся в ньому жити. Війна бере своє все рівно. Ну, тобто, тебе все рівно пришибе новиною, тебе все рівно пришибе якоюсь історією, тебе все рівно, ну, чимось пришибе. Ти не можеш це, ну, ігнорувати, та? Ну, тобто, все страшне своє візьме. Ну, от ми живемо в війні, і це наше нове нормально, да? І в цьому новому нормально зовсім інші закони, і зовсім інші порядки, і зовсім інші правила життя, да? Якщо ми раніше говорили, що там, ну, от стається щось страшне в нашому житті, ми там тиждень, два, три відходимо, маємо час на це переживання, ну, якби маємо час на якісь рефлексії, маємо час на якусь там побути в депресії, то зараз ми цього не маємо, ну, тобто, ну, іноді таке стається, що ми випадаємо в ці стани. Ну, і в нас не питають, так? Але по великому рахунку зараз настільки так все відбувається, що ми, ну, якщо ми на кожну подію так будемо реагувати, ну, от правда, нікого, ну, нікого не лишиться. Тут, напевно, наведу оцю, як це, заїжджену вже цитату Франкла, да, що, ну, вона не заїжджена, вона абсолютно прекрасна, її просто дуже багато поширювали в соцмережах, да, що першими вірили, померли ті, хто були в концтаборах, що вірили, що все буде добре, потім ті, що вірили, що все буде погано, а вижили ті, хто концентрувався на діях. Ну, то, власне, я не живу заради чогось. Ну, тобто, я знаю, що буде перемога, але я не знаю, коли вона буде, я не знаю, якою вона буде, я не знаю, яку ціну ми заплатимо за неї. Та? І я знаю, що я можу зробити якісь мінімальні кроки, щоб ціна була меншою. Я маю тег в Фейсбуку «Ціна перемоги». То те, чим я живу, я періодично абсолютно точно валяюся в істериках, я періодично абсолютно точно не можу дихати, я періодично абсолютно точно випадаю з життя на день-два, але в першу чергу я собі це, ну, якби дозволяю і себе за це, ну, не їм і не думаю, що я маю це робити більше, чи маю робити це менше, воно відбувається так, як відбувається. А друге, що мене тримає, це те, що я можу щось робити. Я можу бути психологом, я можу мати проєкти, я можу писати тексти. Я можу займатися волонтерством, я можу купити, ну, не я, наша волонтерська група, і зі мною теж ми можемо купити зв'язок для 24-ї механізованої бригади. І ми можемо, ну, якби, ми не купимо на всю бригаду, але ми можемо купити якусь кількість хороших станцій, щоб люди могли спілкуватися, щоб ціна перемоги була меншою. Ну так, от власне то і тримає, що я можу собі дозволити в кінці кінців переживати війну, і я не чекаю від себе зрозуміти, що відбувається. Якось в першому сезоні, як каже моя кума, то перший сезон, перша гостра фаза, да? Я ще, ну, все було таке бажання зрозуміти війну. Ну, от осягнути війну. Ну, не то, що бажання, але от, ну, ти намагався зрозуміти, зорієнтуватися, що відбувається, чому, ну, якісь ці всі штуки. Зараз я, ну, не намагаюся цього робити. Це просто відбувається. Ну, типу, от, це відбувається. Ні одній людині ще ніколи не вдалося осягнути війну повністю. І все, що ми бачимо про якісь спогади, це завжди або спогад очевидця, про свою якусь частинку війни, да? Чи спогад військового про де він був в цей момент.
Ми не можемо скласти картинку того, що відбувається повністю. Ми не можемо все пояснити, ми не можемо дати собі визначеність. Але, ну, типу, тому, ну, якби, навіть не пробуй. Наша сила? В тому, що ми захищаємося. Захист – це завжди, ну, якби, сильніше, ніж напад. Ми в себе, ми на своїй землі. У нас є цінності, і це чесні цінності. Тобто наші цінності, їх можна перевірити. Ну, вони для нас абсолютно реальні, і ми їх, вони не з телевізора. Вони, ну, це цінності, які нам ніхто про них не говорив, та? Нам ніхто їх не розказував з телевізора. Немає якоїсь, ну, там, абстрактної України. Є мій кусочок життя, який є Україною. І в цей кусочок життя кожен з нас дуже вклався. Ну, от реально, ми будували свої будинки, ми будували інфраструктури навколо них. Я не знаю, от в нашому селі там, да, ходили, говорили з перевізником, зробіть маршрутку. Ну, це ж те, про що, це ж моє життя, да? Там, або відкрийте магазин, або це все. І це ті кусочки, які кожна людина собі будувала своє життя, яке воно все разом називається Україною. І воно потім виростало в більші цінності. Якщо я вкладала своє життя, я ціную своє життя. Якщо я ціную своє життя, в мене є гідність, в мене є достоинство, я готова його захищати. Мені важливо, щоб влада передавалася тим людям, яких я вибираю. Та? Ну, тобто це про демократію. Якщо я ціную своє життя, мені важливо, щоб я була в ньому вільною. І це якісь такі речі, які виростають з землі, виростають з нами. Ну, вони є. Нам не треба говорити про них з телевізором, ми про них знаємо. І наша цінність в тому, що ми справжні.